Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, як ви знаєте, останній час в Україні з ініціативи президента України активізувалися розмови про дострокові парламентські вибори. За моєю інформацією, президент України щодня, зранку до вечора, замість того, щоб дбати про національні інтереси України, про підвищення добробуту українців, про робочі місця для українців, президент України зранку до вечора проводить наради в різних конфігураціях, де розглядається одне єдине питання – як Петру Порошенку утриматися в президентському кріслі і як зберегти владу. Один із варіантів, який сьогодні абсолютно серйозно, буквально вчора, позавчора, в адміністрації президента була таємна нарада, за результатами якої було прийнято рішення про проведення дострокових парламентських виборів. Президент Порошенко вважає, що на дострокових парламентських виборах, завдяки діючому закону, коли половина депутатів обирається по мажоритарці, вони зможуть, розписали вже шахматку, є там в адміністрації президента такий аферист Ковальчук, який призначає кандидатів на мажоритарні округи. Вони вже розписали 100 депутатів по мажоритарці, як мінімум отримають, 50 по партійних виборах, і потім 150 депутатів матимуть у новому парламенті. І Порошенко вважає, що якщо він програє президентські вибори, 150 депутатів – це йому можливість і трамплін для того, щоб обійняти посаду прем'єр-міністра. Розрахунки, в принципі, правильні. Коли є фракція 100-150 депутатів, можна претендувати на посаду до прем'єр-міністра. Але в мене ключове питання, а де тут інтереси українців? Коли президент Порошенко дбає про свою посаду, ми бачимо його інтерес. Залишиться при владі і далі займатися корупцією. Розпуск парламенту за діючої виборчої системи не вирішить проблеми ні боротьби з корупцією, ні всі інші нагальні проблеми країни. Що пропонує команда Радикальної партії? Ми готові йти на дострокові вибори за умови зміни виборчого законодавства, прийняття закону про відкриті списки партійні, скасування корупційної мажоритарки, і тоді, будь ласка, йдемо на вибори. Крім того, опитування показують, що рівень довіри до діючого президента 7-9%. Отже, дострокові парламентські вибори повинні проводитися разом із президентськими достроковими виборами. І нехай народ вирішує долю і президента, і парламенту. Наступне. Ми наполягаємо на тому, щоб парламент, крім зміни виборчої системи, прийняв закон про процедуру імпічмента президента України і про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Обидва законопроекти з 2015 року зареєстровані у Верховній Раді і чекають свого розгляду. Ідемо на вибори, шановний Петро Олексійович, і побачимо, як ви пролетите, як фанера над Софією. Ми до виборів готові, але дурити народ вам не дозволимо. Колеги, пропоную повернутися.